плюс 8 копійок. Січня зріс тариф на розподіл блакитного палива для споживачів Івано-Франківськ газу. Він тепер становить 1.86 копійок за 1 метр замовленої потужності. Це якщо без ПДВ. Пов'язано з інфляційними процесами в економіці. Але це як причина, а рішення саме прийняла Національна комісія регулювання електроенергетики та комунальних послуг для того, щоб скомпенсувати накопичені дисбаланси, які в нас є. Мінімальний показник потужності, замовленої потужності для споживачів, які споживають газ комплексно, тобто ті, які споживають газ на приготування їжі, на опалення, на підігрів води для побутових потреб, їхній мінімальний показник по року становить 314 метрів кубічних. На цей показник ріст тарифу призведе до того, що людина буде платити в місяць на 2 гривні більше. 2 гривні з ПДВ, я думаю, це не є якісь дуже суттєві цифри. Попри те, що здорожчання не суттєве, мешканців воно не надто тішить, особливо на фоні шаленого росту усіх комунальних платежів. Як йому сталося негативно, коли рівень добробуту населення ніяк не зріс в черговий раз. А з тими, що в мене колеги, наприклад, бізнесмени дивляться, які на рахунки прийшли. Як це можна позитивно ставитися при цих зарплатах і при цих доходах? Тарифи ростуть, ростуть неоправдано, комуналка взагалі шалено дорожезна стала. Разом з тим, Івано-Франківськ газі кажуть, уже сьогодні побутові споживачі боргують за розподіл природнього газу 45 мільйонів гривень. І побоюються, що у січні ця цифра зросте. Є досить великий перелік боржників, є різні причини у людей, є люди, які не проживають, є люди, які принципово не платять. Ми до всіх пробуємо знайти якийсь персональний підхід. Звичайно, ця ситуація негативно впливає на підприємство. В загальній сумі виручки, яку би ми мали отримати від сектору побутових споживачів, заборгованість цих споживачів складає, наближається цифра до 10%. Водночас у компанії сподіваються, завдяки зростанню тарифу зможуть покращити ситуацію із газорозподільними мережами. Зокрема, планують замінити їх на 27% більше, ніж торік. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.